Так, всім доброго дня, вечора. Значить, знаходимося на полі, де був соняшник. Було зроблене дискування, такий агрофон. У нас зараз після дисковки. Дисковання робили на глибину десь 12-15 см. І зараз робимо глибоке рихлення. Глибоке рихлення робимо на глибину 45-50. У нас такий чудовий коник працює. Отам. Зараз підійде ближче, побачите. Джондір 8430, прошитий під 360 коняк. І працює з рихлітелем турецьким. Зараз підійде ближче трактор, я вам покажу. Ну, такі, якби і дисковка вийшла непогано. Рівна площа, все як хочеться. Зараз не спіша працюємо на рихленні. Ось наш іконик бігає. Рихлітель. Трактор ходить, до речі, десь 8-9 кілометрів. Ну, тобто не швидко. 7 лап у нього на 45. Получається міжряддя. Між лапами 45. Ну і отакий получається агрофон уже після рихлітеля. Ці катки ідуть поверху, але так, ну, скидають гребені тільки на рихлені. А так, в принципі, ну, такий агрофон виходить, така флястість по полі. Ну, будемо вирівнювати культиватором. Подивимося, чим ми будемо вирівнювати. Дощики обіцяють. І потім будемо вносити безводний ям'як. І будемо готувати в майбутньому це поле під посів кукурудзи. Так, підгорюємо трохи. Тяжко. На 7 кілометрів, да? Збиває. Я відео зробив. Ні, зробив вже підгорюємо. Ну, вже так буде. Діапазон 7-9 кілометрів. Це от коли я зробив. Ну, дорогі, перейдемо,